Привіт, хлопчики та дівчатка. Привіт. Скільки існує цікавих засобів відпочинку? Ну, наприклад, двоколісних, трьохколісних, чотирьохколісних, ну і дуже-дуже-дуже багато. Але насправді 20 років тому не було таких цікавих винаходів, наприклад, як сігвеї, гіроборди або електровелосипеди. Тож про них ми сьогодні і поговоримо. Ангелінко, розповідай, що ти знаєш про такі види засобу, наприклад, давай почнемо з сігвея. Сігвей – це двоколесний електричний транспорт. Вага, його вага 40 кілограмів. Як керувати цим транспортом? Розповідай все, що знаєш. Тому що нахила тіла. Ти нахилишся вперед, він поїде вперед. Назад, назад, назад поїде. Так же і ліворуч, і праворуч. А де можна їздити цим сігвеєм? Мабуть, не тільки асфальтом, а і десь ще й не можна їздити. По ґрунту. А чи бачила ти, як люди їздять на цих сігвеях? Так, багато раз бачила. А чим взагалі сігвеї відрізняється від інших двоколісних транспорту? От що в ньому такого унікального? З тим, що тому що нахили тіло ти їдеш, а не тому що ручок. Наліворуч, праворуч. Абсолютно вірно, діти. Це дуже таки треба вміти ще ним керувати, оскільки сігвей, ну, дякувати Богу, що в ньому є кермо, так, ти стаєш. До речі, як це треба робити, сігвей, от як його, на нього ставати треба, як там, що робити, щоб поїхати? Ти стаєш і нахиляєшся. І він їде вперед. А потім? Як гальмувати, ти мені скажи? Чи тільки вперед-вперед їхати і все? Вперед. Щоб зупинитися, треба випрямитися. Стати прямо і сігвей просто зупиниться. Абсолютно вірно. Ну і, звичайно, дуже таке цікаво поїздити на цьому сігвеї і такий... Ти б хотіла покататися на сігвеї? Так. Тож просто зараз давайте покатаємося уявно на сігвеї, ну, нашому сюжеті про ці сігвеї. Останнім часом особливою популярністю серед дітей та дорослих користується такий вид двоколісного транспорту, що має назву сігвей. Напевно, ви помічали на вулиці такі винаходи. Сігвей насправді є родичем самокату та скутеру. Вони навіть схожі тим, що мають два колеса, та ними треба керувати стоячи. Але є і певні відмінності. Сігвеї рухаються за допомогою електродвигуна. А керувати цим транспортом треба за допомогою власного тіла. Швидкість і напрямок руху регулюються корпусом людини, яка стоїть обома ногами на невеликому майданчику між колесами. При нахилі корпусу вперед сігвей починає рух. І чим більше нахил корпусу, тим більшу швидкість він набирає. Якщо корпус відхиляється назад, сігвей автоматично сповільнює рух або і зовсім зупиняється. Повороти теж виконуються нахилом корпусу. При невеликому нахилі вправо або вліво відповідне колесо починає крутитися у бік, і сігвей повертає. Навчитись керувати цим транспортом дуже просто, але спершу необхідна практика. У багатьох країнах рухатись по проїжджій частині дороги чи тротуарі на сігвеї категорично заборонено. Це заважає пішоходам та водіям, а також може стати причиною аварії. А от, наприклад, у деяких штатах Америки сігвеї навіть активно увійшли у життя суспільства. Так, цим комфортним та зручним засобом користуються дорожні поліцаї, контролюючи вулиці міста, або гравці у гольф, яким теж доводиться постійно пересуватися з однієї локації до іншої. Використовують сігвеї і кінооператори. За допомогою цього двоколісного транспорту знімають динамічні кадри зі спецефектами. Для поціновувачів активного відпочинку сігвей стане у нагоді. Тож, якщо вам випаде нагода провести своє дозвілля та відчути адреналін, прокотнувшись цим транспортом, не бійтеся. Вам сподобається! Ну, а ще є такі цікаві двоколісні види транспорту, як взагалі велосипед, так? Почнімо з нього поки що. Напевно, кожен спробував або навіть сьогодні може кататися на цьому двоколісному транспорті. Ангелінко, який в тебе двоколісний транспорт є вдома? Велосипед. Що, як ти його використовуєш і що це за транспорт? Розкажи про велосипед.
Він двоколесний і на ньому ти крутиш педалі. Абсолютно вірно. І цей велосипед також не треба жодного пального, його нічим не треба заряджати, нічого не треба з ним робити. Він просто буде їхати, як ним керувати і як його приводити до дії. Крутити? Крутити педалі. Цілком вірно. Проте сьогодні є такий цікавий велосипед, до якого кріпиться мотор. Як цей велосипед зветься і що тобі відомо про такі от сучасні велосипеди? Це електровелосипед. В нього є моторчик, поэтому можна віддихати, а коли кончиться заряд, крутити педалі. Так, якщо закінчиться заряд, насправді цей моторчик, він заряджається за допомогою чого? Електрики. Електричество. Так, електрики. І заряджати цей велосипед можна від будь-якої розетки. Просто необхідно, якщо ви кудись їдете цим велосипедом, просто знайдіть зарядку або якусь розетку, під'єднаєте до цієї розетки і ви зарядите свій велосипед і продовжите мандрівку. Але якщо закінчиться заряд, не бійтеся, чи можна цим велосипедом якось керувати, якщо там закінчиться заряд? Так, крутити педалі. Абсолютно вірно. Тобто вихід є і тут. Якщо навіть він сяде, у вас мотор цей розрядиться, то можна знайти вихід і крутити педалі власноруч. Тобто такий от електровелосипед. Але одною перевагою цього електровелосипеда є те, що ти можеш, наприклад, відпочивати. Так? Якщо тобі буде складно їхати на гору або під бугор, як то кажуть, то можна використовувати електровелосипед. Тобто ви не будете втомлюватися і будете рухатись куди? Угору. Так. Тож, просто зараз давайте подивимось про таке диво техніки, як електровелосипед. Всі ми звикли, що керувати велосипедом треба за допомогою педаль. Одна за одною ми крутимо педалі і велосипед їде. Втім, для когось керувати цим транспортом непросто, адже це вимагає деякого фізичного навантаження. Уявіть, як складно їхати на пагорб чи довгий час рухатись угору. Відчувається втома. Для таких випадків вигадали велосипеди, які рухаються за допомогою спеціального акумулятору та не вимагають від водія великої сили. Електровелосипед – універсальний новий вид транспорту, що перевершує свого попередника велосипеда. Цим транспортом можна подолати до 250 кілометрів і ні краплини не втомитися. Заряду акумулятора вистачить як для поїздки до магазину чи до школи, так і для далеких мандрівок. Якщо ви запланували поїздку за місто чи ще далі, то завчасно проконтролюйте рівень заряду акумулятора на випадок, щоб у дорозі транспорт не розрядився. У іншому випадку вам доведеться шукати, де б його підзарядити. Електровелосипед можна заряджати від звичайної розетки. Не лякайтеся, якщо у дорозі сяде акумулятор, а поруч не знайдеться жодної розетки. Вам на допомогу стануть педалі. Завдяки ним ви зможете власноруч продовжити рух. Транспорт можна використовувати як мопед, так і як звичайний велосипед. Плюсами у електровелосипедах є те, що вони не забруднюють навколишнє середовище. Прості та зручні у паркуванні, а також за допомогою такого транспорту можна тримати свою фігуру та здоров'я у нормі. Також це дуже економний транспорт, який працює від електрики. І вам зовсім не доведеться витрачати гроші на пальне. Щоб керувати цим транспортом, вам не потрібно отримувати водійські посвідчення. Беріть та катайтесь! Друзі, а якщо я вам скажу таку назву двоколісного транспорту, як гіроборд, що перше ви взагалі подумаєте? Що це за засіб таке пересування? Напевно, щось таке здоровенне із такими велетенськими колесами. Ну, насправді, гіроборди, Ангелінко, розказуй, що таке гіроборди? Це як сігвей, тільки без... Керма. Керма. Як керувати гіробордами, якщо вони без керма? Наприклад, якщо на сігвеї ти можеш стати і керувати, триматися рівно за кермо, а у гіробордах ти можеш просто стати і впасти. Як керувати гіробордами? Так же, як і сігвеями, тільки понадобиться допомога батьків або друзів. Допомагати треба комусь, щоб ви не впали. Наприклад, ви стаєте на гіроборд. І не можете навчитися. Треба помощ друзів.
Допомога друзів абсолютно вірна, а ще треба попрактикуватися. Адже якщо ви спочатку станете на гіроборд, то ви можете впасти. Там необхідно що? Знати, як ним також керувати. Тобто, якщо ви корпус тіла направите вперед, він поїде вперед. Якщо ви повернетесь ліворуч або праворуч, він також поверне ліворуч та праворуч. Де можна їздити на гіроборді? Напевно, тільки по асфальту. Ні, на ґрунті можна. Але якщо дуже-дуже рівний ґрунт? Можна. Тільки на піски і воді не можна. Він там загрузний або втоне, точно. Так. Бажано на гіроборду переміщуватись тільки на рівній плоскій поверхні. І бажано, щоб ця поверхня була твердою, так? Так. Адже коліщатка у гіроборда дуже-дуже маленькі, ну, в принципі, маленькі, так? А якщо ви дуже такий велетенський дядя або тітка, то гіроборд, напевно, загрузний в піску. Він не мокрого місця не вистанеться. Як ти гадаєш, важко взагалі гіробордом керувати чи ні? Ти б хотіла спробувати? Так. Я бачила, як дорослий дядя за 35 секунд навчився, а діти за 3 хвилини як максимум можуть навчитися. Тож, друзі, не зволікайте, приєднуйтесь до нас і давайте спочатку подивимося, як керувати гіробордом та що ж це таке взагалі гіроборд. Ну а потім уже й покатаємось на ньому. Ще одним із двоколісних засобів пересування є так звані гіроборди. На вигляд це пристрій з платформою для ніг та двома протилежними колесами. Рухається цей пристрій завдяки вашому тілу. Навряд чи у вас одразу вийде осідлати цього металевого друга. Адже щоб пристрій спрацював, потрібно одразу стати на платформу обома ногами. Зробити це важко, проте можливо. Навчитись їздити на гіроборді простіше, аніж на скейтборді чи навіть звичайному велосипеді. Головне – правильно стати на дошку. Рекомендується починати тренування десь у вузькому і довгому коридорі, де можна з двох сторін спиратися на стіни руками. Або, як варіант, попросіть підтримати друзів. Якщо на дошку поставити стопу на педаль не горизонтально, а трохи під нахилом, наприклад, станете носочками чи п'ятами, то колесо відразу почне обертатися і поведе пристрій в сторону. Тож ставати варто рівно. Другу ногу потрібно ставити доволі швидко, практично одночасно з першою ногою. Знімати ноги з дошки теж потрібно практично одночасно. Коли опануєте майстерність керування гіробордом, не перестарайтесь. Не варто їхати на великій швидкості, як вперед, так і назад. Тим більше враховуйте поверхню дороги, чи немає там ямок чи каміння. Справа в тому, що для коліс гіроборда вистачить навіть невеликого камінчика або ямки, щоб спіткнутися. А зіскочити з дошки на ноги, особливо під час руху назад, складно. Хоч кататись на гіроборді можна навіть по піску чи землі, втім кращим місцем для цього двоколісного товариша буде тротуар та асфальтований майданчик. До того ж, завдяки гіроборду можна бути у гарній формі, оскільки при керуванні цим пристроєм м'язи вашого тіла напружуються та працюють. Тож, уже, якщо ви почули, як керувати гіробордом, то вперед можна навіть брати гіробордиці на прокат та практикуватися їх використовувати. Ангелінко, а на чому ж ти вмієш їздити? На яких двоколісних, можливо, трьохколісних видах транспорту? На велосипеді та самокаті. Я вмію кататися. А на яких би ще хотіла б навчитися? На гіроборді та всіх та електросамокаті і електровелосипеді. Тож, друзі, моя вам порада, якщо дійсно людство вигадує такі цікаві такі от види транспорту, чому б не спробувати дійсно їх, ну, повикористовувати, так, попробувати, що воно таке за транспорт, і покататися, власне, поки є на це ще час. Ну, а ми з вами прощаємось, дивіться далі мультфільм, і до нових зустрічей! Бувайте!